Зараз, коли лунають дискусії про санкції проти Російської Федерації, я просто вже не можу чути будь-які сумніви і не можу бачити будь-яку нерішучість після усього, що ми пережили в Україні, після усього, що зробили російські війська. Навіть зараз, коли світ вже усе знає про воєнні злочини Росії проти наших людей, нам доводиться переконувати навіть деякі європейські компанії піти з російського ринку.